Попри карантин, двері усіх храмів на Великдень для вірян будуть відкриті. Богослужіння намагатимуться влаштувати без великого скупчення людей. Втім, священники просять парафіян і самим дотримуватися всіх протиепідемічних норм, носити маски і тримати дистанцію. Пасхальна літургія відбудеться проти ночі на 2 травня, а вже зранку освячуватимуть Паски. Для зручності віруючих людей у всіх храмах Дніпра і Дніпропетровської області, Православної Церкви України, освячення Пасок буде звершуватися, розпочинаючи вже з суботи після 14-ї години, і всю пасхальну неділю, всю Пасху, розпочинаючи вже там з 4-ї години ранку. Хворим духовенство радить залишитися вдома. Долучитися до молитов можна і на відстані. Можна послухати богослужіння онлайн. Ми будемо робити трансляцію таку. От, і віруючі парафіяни, які не зможуть по яким-то причинам не прийти до храму Божого, будуть слухати богослужіння пасхальне вдома в себе. А як дніпряни планують святкувати Христове Воскресіння в умовах карантину, дізнавалися в них самих. Великдень цього року як будете святкувати? Ну, обично, як завжди. А карантин не заважатиме? В церкву підете? Піду, тільки маску одягну, так і піду. Коли на вулиці будуть освящати пасочку, от туди я і пойду. На вулиці. Дома з дітьми. Дома? З сім'єю, поїду до сім'ї. Дома. З дітьми, в колі сім'ї. Сама напечу пасочки, є свічечка церковна, запалю і будемо відмічати Пасху. Тобто карантин не завадить ваші плани? Ні, дома. А в церкву не підете? Ні. Чому? Ну, тому що не можна. Тому що ковід. Тому що пандемія. Лучше себе предостерегти. Карантин же ж, ви що, не знаєте? Будемо вдома. Ні, в церкву точно ні. Чому? Ну, во-первых, коронавірус, куча болячок, ну, вже вроді би нельзя. Святкуватимемо в Києві. Пандемія не буде заважати ваших планів? Ні, тому що ми не зв'язуємо нашу подорож з якимись громадськими місцями. Просто погуляти по місту, подивитися на свіжому повітрі. Сподіваємося, добра погода буде, не така, як зараз. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.